Сьогодні ж представники миколаївських підприємств мали нагоду презентувати свій бізнес перед делегатами міжнародного трейд-клубу в Україні. З огляду на географію гостей, це перший подібний захід в Миколаєві. Зустріч миколаївських підприємців з представниками посольств носила формат вільного спілкування. Делегати прибули з 22 країн світу – від сусідніх Польщі та Білорусі до далеких Австралії та Китаю. Всі вони готові до співпраці не лише в частині придбання нашої продукції, але й для обміну досвідом. Перспективи є. Цього року в підприємства області вже було інвестовано більше 8 мільйонів доларів з 10 країн світу. Представники посольства оцінювали нашу бізнес-привабливість, а керівники миколаївських підприємств розповіли, чим можуть бути корисними для зарубіжних покупців. Тот огромный потенциал, который есть сегодня у нас, должен получить свое адекватное восприятие и должен быть раскрыт на тех новых рынках, которые сегодня открываются у нас в связи с подписанием соглашения с Евросоюзом о правилах свободной торговли, вы знаете, которая вступает у нас в силу с 1 января 2016 года. Зарубіжні партнери зацікавилися співпрацею з Миколаївщиною у різних галузях. Есть действительно интересные предложения со стороны разных предприятий в области машиностроения. Заря Маш проект – очень крупное предприятие, с которым уже есть остановленные отношения в Болгарии, именно в энергетической области. Разговаривали о возможностях и в других направлениях. Традиційна увага до сільського господарства і виробництва харчових продуктів. Наші зернові та овочі охоче купують за кордоном. Що стосується сільського господарства, то ми традиційно у вас покупаємо ваші дині, арбузи, помідори. Те, що не росте, то плохо росте у вас, так? Так, те, що не росте, то росте, але в теплицях. Я вижу, що саме пріоритетні отрасли, які требують інвестицій і можуть розвиватися в Україні, бо це востребовано в вашій країні, це сільськогосподарська отрасль, це хранення овочів, фруктів. Зустріч підприємців з делегатами міжнародного трейд-клубу в Україні цінна для миколаївських виробників в першу чергу можливістю заявити про себе на міжнародних ринках. До того ж, це і активний обмін досвідом з представниками країн Євросоюзу, який не буде зайвим для нас у часи перетворень.